Вітаю глядачі інформаційного порталу «Золочів.нет». Сьогодні Золочівську мистецьку школу відвідав один з найталановитіших українських музикантів Остап Шутко разом із своїми синами Романом та Назаром. Ходімо, поспілкуємось з ними. Вітаю вас! Добрий день! Розкажіть, будь ласка, з якою метою сьогодні відвідуєте Золочів? Ну так, в двох словах дуже складно сказати, але я так постараюсь дуже швидко. В зв'язку з тим, що після двох років ковіду і вже роки, рік більше року війни, відомі музиканти в Україні не мають змоги їздити за кордон, виступати в тих великих містах, як ми звикли, в Харкові, в Запоріжжі, Дніпрі, в Маріуполі тому ж. То ми вирішили для себе от робити такі вилазки, невеличкі концертні турне в міста менші, але де живуть не гірші люди, де потреба в високому мистецтві, можливо, навіть більша. І ми прекрасно розуміємо, як важко вчителям мотивувати дітей після онлайн-освіти. Особливо це стосується нашої професії. І ми хочемо в такий спосіб допомогти вчителям, щоб діти побачили, що є люди, які під час ковіду і під час війни працюють, займаються і показують результати, на які можна рівнятися. Найвідоміших музикантів нашого часу є лауреатом міжнародних конкурсів Вільнюсі, Ваймері, Пшемислі, Барселоні, Києві та Відні, а також одержувачем багатьох стипендій і нагород, зокрема від президента України, Академії мистецтв України, королеви Іспанії, ЮНЕСКО, папи Бенедикта XVII, муніципалітету Мілану. Його диски видані в Україні, Італії, США. З 1999 по 2007 викладач у Національній музичній академії України, ставши наймолодшим викладачем за всю історію академії. Можете собі уявити? Остап Шутко. Віртуоз, він є майстром комунікації, він легко сприймає всі музичні ідеї, жанри і має величезний репертуар, класичні скрипкові твори, сучасну музику. Багато композиторів присвятили власне Остапу Шутко свої твори, ну і популярні твори. Така відкритість допомагає постійно розширяти аудиторію, пропагуючи високе мистецтво навіть серед непідготовленої публіки. В час пандемії великою популярністю користуються онлайн-вебінари. Напевно, більшість викладачів ми дивилися, правда, ці вебінари і були навіть учасниками, які проводить Остап Шутко разом з освітнім середовищем. Чи я правильно назву? Іншульхаб та його Шутко карантин шоу. Правильно я сказав? Інскулхаб. В час пандемії, крім Остапа Шутка, в концерті візьмуть участь піаніст та композитор Роман, якого називають лістом 21-го століття, і який вже випустив два власних альбоми, та скрипаль Назар, який вже у віртуозності переганяє свого батька. Це сини пана Остапа. Ну і Роман, і Назар є лауреатами міжнародних конкурсів і виступають як солісти не лише в Україні, але й за кордоном. Тішимося, що в нас є. Вітаємо і дякуємо.
Чи донатите ви зараз? Звичайно, звичайно. Ми без перерви проводимо концерти на підтримку Збройних сил України. Вчора ми грали концерт благодійний в Києві для дітей Донецької і Луганської областей. Позавчора ми грали концерт в Лаврі для військовополонених. Там були наші азовці, там були вдови. Тобто в нас регулярно, крім того, що така просвітницька діяльність, ми чималі кошти також донатимо. Нам дуже приємно бути сьогодні у вас. Ми вперше в вашій школі, не вперше в Золочеві, звичайно, були в вашому прекрасному замку. Колись, коли діти ще були малі. А зараз я кілька слів більше скажу про Романа, який, як уже так скромно його назвала Марія Іванівна, є вістом 21 століття. Справа в тому, що колись професія композитора і виконавця – це було два в одному. От ми тут присутні, в школі і часто в школах є портрети видатних композиторів. На сценах висять. Переважно це Генди, Бах, Моцарт, Бетховен, Шопен, Ліст, Рахманінова не називаємо, і відповідно інші. Так от всі ці видатні композитори були не лише геніальними композиторами, як і Лисенко, який там, але вони були блискучими інструменталістами. Лисенко закінчив Ляйпцьку консерваторію як піаніст. Блискучий піаніст. Він був віртуозом свого часу. Бетховен вважався найкращим піаністом Відня, доки не почалися в нього проблеми з слухом. Моцарт прекрасно володів скрипкою і фортепіано. Бах грав на органі, на клавесині. І так далі, і так далі. А от уже десь в кінці 19 століття ці дві професії почали розділятися. Одні люди музику писали, а інші музику виконували. І вже в 20 столітті людей, які б однаково володіли і композиторською технікою, і якимсь інструментом на рівні такому справжньому віртуозному, їх було дуже обмаль. Можна згадати Ежена Ізаї Скрипаля, можна Джорджа Енеску, Бело Бартока, Хіндеміта, але в принципі це можна порахувати на пальцях однієї руки. І от, власне, Роман, він відновлює цю традицію, коли він не лише є піаністом-віртуозом, а він ще пише власну музику. Як уже сказала Марія Іванівна, він випустив два власних альбоми. Я скажу більше. Він написав музику до французького кіно, і йому замовляють твори люди із Австралії, із Америки, із Мексики, із багатьох інших країн світу. Зараз прозвучить твір, який називається «Рок-рапсодія». Роман, як людина молода, слухає не лише музику класичну, він захоплюється музикою рок. І отак, як у Ліста є угорські рапсодії, де його віртуозність показана на фоні угорського мелосу, от колись в 15 років Роман написав «Рок-рапсодію» на теми лише йому відомих рок-груп. Ми зараз перевіримо, наскільки добре ви знаєте і чи слухаєте ви таку музику. Отже, використані теми таких рок-груп, як Avenged Sevenfold. Марія Іванівна як директор чула. Але щось в Золочеві ця група не популярна. Bullet for my Valentine. Це група, до речі, яка приїжджала на Захід Фест колись до Львова. І Лінкін Парк. Слава Богу. Рок-рапсодія. Роман Шутко грає музику Романа Шутка.
розкажіть, будь ласка, як зараз в теперішніх умовах в такому житті надихаєтесь? Як і чим? Як шукаєте музу? Як шукаємо музу? Ну, ви знаєте, мені здається, найкраще нам, музикантам, надихнутися – це хоч раз виступити перед людьми і побачити фідбек. От, наприклад, позавчора, коли ми грали в Лаврі, там, я ж кажу, були азовці, були вдови, були капелани. І підійшов капелан, який працює з найважчими нашими хлопцями на фронті. І він спеціально приїхав до Києва, взяв відпустку, щоб якось підзарядитися, бо він уже просто не витримує. І коли така людина підходить і каже, що він підзарядився, ти розумієш, що так, ми не воюємо безпосередньо на фронті. Так, ми не створюємо дрони, ми не є якимись інженерами. Так, ми не є якимись супербізнесменами, які можуть допомогти по-справжньому, ну, купити танк чи купити тепловізор, ну, так одноразово, так. Але задача музиканта, місія музиканта – це інспірація, тобто надихати людей, власне, це все робити. І якщо ми це можемо зробити, якщо в залі є хоч одна людина, яка після нашого концерту відчула себе краще, якщо хоч одна людина захотіла допомогти нашим хлопцям, якщо хоч одна людина отримала якийсь момент катарсису і очищення, значить, ми робимо точно добру справу. Що побажаєте нашим глядачам? Ну, якщо це стосується наших дітей, які вчаться в мистецьких школах, то в мене побажання дуже просте. Зараз дуже багато дітей, дорослих, виїхали за кордон, і мені здається, вже знають, що в нас і освіта виявляється дуже добра, і медицина в нас дуже добра. Так я хочу сказати, що оцього комунізму, як я це називаю, оцієї школи музичної, спортивної, мистецької, яка фактично, ну, якщо перевести ці гроші на євро, ну, це, скажімо, кажучи, там 5 євро, 6 євро на місяць платить сім'я за дитину, такого нема ніде в Європі. І я хочу звернутися до батьків, в першу чергу, що користайтеся цією нагодою, тому що, мені здається, наші з вами діти – уже такої лафи не матимуть. Освіта мистецька, дитяча в світі дуже-дуже дорога. І в зв'язку з тим, що ми йдемо в Європу, вона в нас теж буде дуже дорогою. Тому користайте, доки це можливо. У нас прекрасні викладачі. Позавчора ми всіх вітали з Днем Вчителя. Вчора, позавчора був День музики, позавчора був День ветерана, козацтва, покрови, захисника і захисниці, навіть соціолога. То ми всіх вітаємо, але в першу чергу вчителів. Я дуже хочу, щоб професія вчителя, професія музиканта в Україні колись стала престижною, і сказати це було б круто.